Зранку 23 січня мешканці вулиці Академіка Янгеля зібралися на перемовини із представниками КП «Міськзеленбуд» з приводу спилювання дерев. Люди вважають незаконними роботи з обрізання зелених насаджень, що їх виконують на цій вулиці. З підприємства ніхто на зустріч не приїхав. А дніпряни розповідають, минулої суботи сюди приїхала бригада, що видалила всі молоді гілки на клені і також спиляла велику тополю. Дерево приведено в стані, ну, скажем так, не жизнеспособности, уничтожена не то, что половина кроны, уничтожена вся крона. Ну, вы можете посмотреть, этот тополь, он обструган, как карандаш. Закончилось в субботу тем, что бригада уехала, напилив две машины, два самосвала дров. Проте 22 січня підрядники «Міськзеленбуду» повернулися. Ніяких документів, які предполагають їх роботу на законних основаннях, вони не показали. Вот. Конфліктна ситуація накалялась, ми визвали патруль поліції. Вот. Патруль повел себе, ну, скажем так, безалаберно. Вот. Даже на моє указання со ссылкой на розпечатані правила ухода за зелеными насаждениями о том, что вот данную работу нельзя проводить зимой, поліція сказала, що у них все в порядку і вони не видять оснований для прекращення робіт. У підсумку на місце приїхали слідчі. Ініціативна група мешканців склала заяву про кримінальний злочин. Але не всі їхні сусіди згодні з таким категоричним рішенням. Вот этот тополь, который сказали, что он, его безобразно обрубили и все остальное. Значит, вторая половина этого тополя полтора года ровно назад упала на дом. Деревья стоят, упали некоторые, допустим, там. Как они их обрезают? Хорошо или плохо, это, конечно, другой вопрос. Значит, ну, у них, наверное, есть какие-то там нормативы, или я знаю там как. Допустим, это, ну, то есть это люди-специалисты, которые должны эти решать вопрос. Моя задача, как председателю СББ, чтобы у нас здесь не было никаких, так сказать, травм в связи с этим, или, не дай бог, еще и, так сказать, смерти. Отже, на яких підставах підрядники «Міськзеленбуду» спилюють дерева у Дніпрі? На питання телефоном відповів директор КП Юрій Фоменко. По-перше, має бути заява на предмет обстеження дерев до Департаменту благоустрою та інфраструктури міської ради. Її може скласти голова ОСББ або керівник жилсервісу, або самі мешканці тощо. Після цього комісія департаменту виїжджає на місце, оцінює необхідність робіт і складає акт. І саме цей акт дає дозвіл здійснювати знесення або омолодження дерев. На деревах стоять позначки. Не один день далеко. Вони стоять і декілька місяців, буває і рік стоїть, завантаження високе. На протязі цього часу жителі можуть звернутися і вияснити всі питання до комісії, які правила можна застосувати до дерева, яке хоч колись доглядалось якось. У нас дерево в більшості своєму не доглядалося все своє життя. І тому вже безпосередньо йде підхід до кожного дерева окремо. Як виконувати роботи. Георгій Марков, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.